П'ятниця, день п'ятий Умблдону, не приніс достатньо великих, я б сказав, заворушень. В чоловічій стороні Джокович рухається дуже впевнено і дуже небезпечно наближається до 21-го титулу великих шломів. Безпосередньо дуже цікавий для мене персонаж – це Ван Рітовен, голландець, який отримав вайлдкард, тому що виграв змагання в Ертогенбоші, який я колись свого часу теж вигравав. І він же подолав три кола в основній сітці на Умблдоні. І я думаю, що він дуже небезпечний, тому що він зараз на ходу. Ось для мене здивування – це Камерон Норрі, британець, який на траві теж пішов три круги і обіграв Стіва Джонсона, який на траві грає дуже-дуже непогано. Ось, тому це, якщо брати чоловічу сторону. А в жіночій стороні Крістіна Фліпкін закінчила свою кар'єру на Умблдоні. І це дуже круто. Я знаю, що багато хто з вас її не знає, але вона в турі вже десь років так 16 жіночому. І грала дуже класно безперервно на траві. І в неї був такий унікальний стиль гри. Ось вона програла Сімоні Халеп. На жаль, українки завершили в одиночному розряді свої виступи. Це прикро, це шкода, але це все ж таки теж достатньо достойно. Ми на Умблдоні представлялися у кількості чотирьох дівчат, і це дуже класно. Ось залишились в парі ще сестри-кичинки, треба з них вболівати. Безпосередньо в жіночій стороні дуже здивувала мене Кеті Бутір, яка обіграла Плішкову. Це британка, яка теж, як я вже казав, достатньо небезпечна на домашніх аренах. Вона, мені здається, навіть не знаходиться в першій сотні, а вже у четвертому крузі. Тому буде цікаво, будемо дивитися сьогодні.